передаємо чергове авто для наших хлопців, для наших захисників, смілян, які служать і воюють в 110-й бригаді за підтримки благодійного фонду «Крила волонтера». Це вже наш не перший спільний проєкт, тому щиро дякую хлопцям, представникам голови фонду Андрію, який відкликнувся на наш запит, на запит хлопців для 110-ї бригади. Чергова автівка їде. Тому ми щиро дякуємо за таку волонтерську вашу позицію, що ви їх тримаєте самостійно, без нагадувань, без якоїсь там особливих прохань. Завжди відгукаєтесь, відкликаєтесь. Тому щира вам подяка. Нехай автівка служить нашим хлопцям. Традиційно дякуємо всім Збройним силам України та силам оборони нашої країни. Повертайтесь додому живими. Слава Україні! Все буде Україна! Разом до перемоги! Слава Україні! Героям, героям слава! Наш благодійний фонд був заснований ще в 22-му році, коли пішла повномасштабна війна. Я сам являюсь переселенцем, так як мою територію захватили. Ну, прийшлося нам з дружиною виїхати. Пішов воєнкомат, як обична людина, і, ну, обмежений по стану здоров'я, але не став сидіти на місці. Починали як? Були потяги, які евакуювали з донецького направлення людей ближе туди на Западну Україну. Ми домовлялися вагони. Вагони були назад, вертались пустими, ми загружали хто чи може, гуманітарна допомога. Ну і так воно пішло, набрав свою команду. І тепер командою ми займаємось, їздимо, проживаємо тут в Смілі все робимо, ну і їздимо на фронт. Які напрямки допомоги? У нас першочергово це у нас військові, це Збройні Сили України. Другий у нас напрямок це ВПО, люди, які постраждали від російської агресії. І третій напрямок це у нас діти, які сироти. Три напрямки, які фонд виконує.